На Дніпропетровщині зафіксували випадок африканської чуми свиней. Це перший випадок, починаючи з серпня 2018-го. Зафіксували його у селі Топило Томаківського району. Представники обласної влади на засіданні протиепізоотичної комісії розробили план дій, аби уберегти весь регіон від розповсюдження хвороби. На думку її представників, зараз усе залежить від людей. Їм треба бути уважними до худоби та сповіщати про заражених тварин. Карантин оголосили на 40 днів. Впродовж цього часу також не можна вивозити будь-яку продукцію з території зони спостереження. Для того, щоб сьогодні фактично не знищити все поголів'я Томаківського району, зону захисту прийняти до 2 кілометрів і зону спостереження до 10 кілометрів. Тому ми й прийняли сьогодні таке рішення, щоб дати можливість знищити те поголів'я, яке сьогодні вже заболіло, і не дати можливість розповсюдитись на всю територію району і, не дай Бог, по території Дніпропетровської області.